Морське патрульне судно класу Арафура було спущено на воду на морській верфі Асборн у Південній Австралії. Нушіпер є другим у класі Афшор Петрол весел, який будує суднобудів на ВРФ Лурсен у співпраці з місцевими партнерами з оборонної промисловості для Королівського флоту Австралії. Афшор петрол весел класу «Арафура» призначені для заміни патрульних катерів класу Амадале і розроблені для виконання завдань морського патрулювання та реагування для сил оборони Австралії. «Афшор Петроул весел, названий на честь півострова Р у Південній Австралії, стане першим кораблем королівського флоту Австралії, який носитиме назву Ер. Нушіп Р, другий із двох «Афшор Петроул весел, які будуть побудовані на морській верфі Асборн, після початку будівництва Нушіп Арафура у грудні 2021 року. Решта суден буде побудовано компанією Лурсен Острелія» на морській ділянці Хендерсон у Західній Австралії. Міністр військово-морського суднобудування та підтримки пан Джима Макдавелла сказав, запуск «Нушіп-Р» є важливою віхою для програми Афшор Петрол весел класу Арафура, що стало можливим завдяки відданості та співпраці тут, на морській верфі Асборн. Ми з нетерпінням чекаємо на продовження співпраці з Лурсен Острелія для доставки цих суден Арафура.